На дворі тільки-но розсвіло, а на стадіоні у парку Перемоги уже збираються бігуни. 6 січня тут стартував тиждень марафонів. Ініціював його відомий у Миколаєві легкоатлет-ультрамарафонець Сергій Ян. Позаминулого року він встановив неофіційний національний рекорд – 10 годин безперервного бігу на біговій доріжці. Тепер от новий проект, про подробиці якого дізнаємося із перших уст. Сергій, розкажіть нам, будь ласка, про свій новий проект, про 7 днів марафонів, як виникла ця ідея і як все буде проходити? Ну, ви знаєте, я бігаю сверхмарафони, поэтому і ми создали сейчас одноименный з даним забегом проект. Это называется трансформация личности, где мы обучаем людей как раз здоровому образу жизни, меняем им привычки, питание. И этим забегом я хочу привлечь внимание людей, чтобы они начали вести более здоровый образ жизни, начали заниматься физически больше, обратили внимание на питание, очищали его и оздоравливались, соответственно. Як саме все буде проходити? Це буде проходити кожне утро, 8 часов утра я буду стартувати на цьому стадіоні. Біжать орієнтовно до 5 часов кожен день. Це буде марафон 42 кілометри, 195 метрів. Ви долатимете повний марафон. Щодо людей, чи всі готові здолати таку дистанцію? Зараз от вже прийшла моя напарниця, одноклубниця Валентина Ковальська. Вона планує пробіжати сьогодні повний марафон і по можливості буде приходити, також підтримувати. А учасників ми приглашаємо пробіжати будь-яку удобну для них дистанцію, задати можуть питання, що касаємо бігу, экипировки, восстановления, то есть все, что касается здорового образа жизни, можно прибежать, побегать со мной, задать вопросы, я отвечу с радостью на них. Тобто під час самого бігу ви будете ще спілкуватися? Так, звісно, обов'язково. Ми будемо улыбатися і радуватися. Це ж щастя бігати. Тобто темп, я так розумію, буде вільний, ну, не дуже там швидкий, щоб люди могли спокійно здолати дистанцію. Так, це буде спокійний темп. Ми це робимо не для того, щоб ставити якісь... Це не соревновательний процес, це привлечення людей до здорового образу життя, розвиття бігу, розвиття здорового образу життя. Наскільки це може бути складно? Адже 7 дистанцій, 7 повних марафонів, 7 днів, ну, це доволі серйозне навантаження для організму. Як розраховувати свої сили? Я, в принципе, уже пробовал 5 марафонов бегать, но посмотрим, это и будет на то и вызов, челлендж для того, чтобы понять, как организм будет реагировать. И каждый день я буду делать отчеты в своих соцсетях, где вы можете следить по поводу моего состояния, как я пробегаю, что я делаю, как я питаюсь, как я восстанавливаюсь, то есть мой сон. Повний отчет буде в моїх соцсетях, це можна буде наблюдати. Стартували, як годиться, з понеділка, дня, коли за традицією всі починають бігати, худнути, займатися спортом тощо. А от чому взимку, Сергій пояснює просто. Син на канікулах має вільний час, тож вирішив не відкладати у довгий ящик. 3 роки тому Сергій повністю змінив своє життя, відмовився від шкідливих звичок, перейшов на рослинне харчування і тепер активно пропагує здоровий спосіб життя. Ну, ви, наверное, знаєте, що я нахожусь повністю на рослинному питанні, тому мені особо нічого міняти не треба було. І я написав також на афіші, що це буде повністю сирєчне питання, тобто це сирая рослинна піща, свіжа, як вона створена природою. Тому буде тільки рослинна піща і тільки сирая. Спеціально якось готувалися до цього марафону? Я, в принципе, прошлый месяц набегал 500 километров. Я думаю, этого будет достаточно для того, чтобы пройти комфортно эту дистанцию. Крім того, що це біг, крім того, що це харчування, ви ще говорили, що це марафон самотрансформації. От що включає це поняття, яким чином будете доносити до своїх колег, бігунів, легкоатлетів, професіоналів, любителів, от саме це поняття? Но сверхмарафоны, они вообще предрасположены для того, чтобы, когда ты долго очень бежишь и находишься наедине с собой, то у тебя ты работаешь с внутренним потенциалом. Поэтому ты выдвигаешь внутренний потенциал наружу и с ним работаешь. И этим ты начинаешь трансформироваться, приходят интересные идеи, которые я опять же опишу все в соцсетях потом. Как вы пришли до таких великих дистанций? Это все постепенно. Я занимаюсь, в принципе, всего 3 года. Поэтому, как сказать, это для меня будет, в принципе, определенное испытание, потому что я не так долго этим занимаюсь.
И здесь, получается, 7 дней ты бежишь, и накапливается усталость. Вроде бы марафон для меня уже не такая большая дистанция, потому что я могу проснуться ночью и пробежать спокойно. Но 7 дней подряд оно, конечно, будет давать себе знать. Как будете відновлюватися після таких великих навантажень? Я обязательно делаю потом практику йоги и чаще всего хожу на родник, купаюсь в погоду, в ледяной воде. Я пам'ятаю, здається, минулого року чи позаминулого ви встановлювали рекорд на біговій доріжці. Ну, його не зафіксували. Чи цей марафон якось фіксуватиметься, чи буде це щось на кшталт рекорду? От. Мені сказали, що такого рекорду нет в Україні, тому, в принципі, він вийде і рекордом. Ну, офіційно я його не реєструю. І тут ще яка буде така технічна складність, то, що тут круг всього 400 метрів. І я буду біжати кожен день марафон по 400-метровому кругу. Це психологічно нелегко. Аби бігалося таки легше, Сергій вирішив долати дистанцію не самотужки і кинув клич у соцмережах. Протягом 7 днів долучитися до марафону міг будь-хто, незалежно від рівня підготовки, і здолати будь-яку дистанцію. Анатолію Івановичу, ви завжди підтримуєте усякі легкоатлетичні починання. Які плани, які цілі ставите для себе на цьому тижневому марафоні? Ну, от ми підтримуємо такі от починання, і тим більше це цікаво, і завжди от якісь нові мероприятия. Радует то, что люди сами находят вот такие вот творческие идеи в спорте и пропагандируют здоровый образ жизни. И не только здоровый образ жизни. Здесь много компонентов, которые они хотят показать в этом марафоне. И мы с удовольствием поддержим. Я сам лично с ними вот и бегаю иногда и своим примером поддерживаю такие мероприятия. Скільки кілометрів плануєте пробігти сьогодні і в цілому за увесь цей тиждень? Ну, я по настроєнню, ребята ставлять собі цель, а я просто їх підтримую і пробігу там кілька кілометрів для того, щоб їх вдохновити і підтримати, і, може, посоветувати, в якому темпі біжати, і, ну, і зі свого досвіду, зі своїх знань. Ви, як людина, яка бігаєте, от і зачепили цю тему, які поради можете дати, які секрети маєте власні особисті, тобто, щоб не пошкодити дати здоров'ю і пробігти у задоволення дистанції. Головне – отримати удовольствие від бігу. І, як говорять спортсмени, вбиває не дистанція, а вбиває скорость. Нужно контролювати свою скорость. І самое простое – це коли чоловік біжить і може розмовляти. Вот этот темп, який підходить для оздоровительного бігу. Кажуть, що розмовляти під час бігу – це шкідливо. Збивається дихання і вже стає некомфортно бігати. А от як ви вважаєте? Это говорит о том, что уже будет большая скорость, если человек задыхается, и значит, эта скорость не подходит ему. Это скорость, с такой скоростью должны бегать спортсмены. Конечно, для спортсменов важно очень большие скорости, потому что результаты и победы приходят при значительных больших скоростях. А для того, чтобы заниматься оздоровительным бегом, даже сам себя можешь проверять, и тем более, когда бежишь в компании, если вы спокойно общаетесь и бежите, значит, этот темп подходит для оздоровительного бега, и вы можете много пробежать. А много пробежать – это укрепляется сердечно-сосудистая, кровеносная система. Ну и получается удовольствие, работает гормональная система, и выделяется гормон счастья. Біг допомагає подивитися на життя по-новому, вважає Віталій Кононенко. Свої заняття бігом він починав із дистанції у 3 кілометри. Начал бегать тут как раз к этому времени 23 апреля, по-моему, 2016-го был первый марафон в городе такой организованный. Пробежал там 5 километров, это было невероятно сложно. А потом, задумываясь как бы о здоровье, о еде, у меня так сложилось, что мне комфортней без мяса. Как бы. Вот. И родители это замечали с детства. И вот папа говорит, а есть у вас еще тут в городе спортсмен, говорит, Сергей Ян. Вот, тот тоже не ест мясо, вообще сыроедит, говорит. Ну, я пришел на забег, как бы мне понравилось, начали общаться. И вот пару лет, наверное, уже, да, года полтора-два, вот, бегаю вместе с Яном и бегаю самостоятельно. Ви бігаєте на спеціалізованих доріжках, от як, наприклад, стадіон, чи підходить будь-яка поверхня і наскільки це комфортно? Тобто, якщо ви бігаєте не на доріжках бігових, а, наприклад, там просто у місті? Угу.
стадион реже, и это на самом деле не так комфортно. Вот. Комфортнее по разной местности бегать, чтобы менялись пейзажи, тогда не так скучно. А иначе ум может заскучать. Не знаю, как-то так это происходит. И очень нравится сейчас, в последнее время, для меня открытие бегать со своей собакой. Это невероятный партнер, с которым мне обязательно говорить. И действительно, не так скучно, и можно преодолеть дольше расстояние. Які ви вже можете дати поради, можливо, тим, хто починає, тим, хто хоче бігати, от свого власного досвіду, що потрібно, як налаштовуватися, з яких дистанцій починати? Тобто такі коротенькі поради від вас. Да, чувствовать себя, и прежде всего необходима обувь. Классная обувь – это то, что я получил как совет от друга разбирающегося, и уверен, что это очень важно. Все остальное подтянется. Віталій Бригарчук, ще один учасник тижня марафонів, на дистанцію у 42 кілометри не замахується. А от половину її, каже, здолати цілком реально. Але головна мета не так результат, як підтримка товариша. Як біг змінив його життя, дізнаємося безпосередньо у Віталія. Віталію, який у вас вже досвід бігу, як давно бігаєте і як прийшли до цього? Значить, почав бігати з мая місяця. В мае месяце пробежал Николаевскую милю, и с этого началась моя спортивная карьера. Да. За это время до декабря месяца пробежал 28 полумарафонов, 5 дистанций по 30 километров и одну дистанцию 47 километров, 364 метра. Стал третьим человеком в Украине по 6-часовому бегу. Що дає вам біг, як ви до цього прийшли, що змінилося після того, як почали займатися легкою атлетикою? Значить, ну я немножко предысторию розкажу. Я був більше 180 кілограм весив, вот, я збросив 80 кілограм. Вот, и решил, много энергии появилось, решил, значит, надо куда-то его девать, решил, начать заниматься бегом. Вот, бег мне дает, в первую очередь, за здоровье, ради чего все это делал, это здоровье. Вот, и получилось так, что теперь я начал популяризировать здоровый образ жизни. И бегаешь в разных городах, уже в этом году 12 городов посетил, некоторых было уже несколько раз. Так как в Киеве, в Полтаве, в бегущей столице. Вот, так что мне это нравится. И многие люди мне пишут комментарии различные и берут с меня пример. И я рад. Уже в 35 странах мира мне уже присылают и поддерживают. Ну и берут пример. На цьому тижневому марафоні які дистанції будете долати? Чи всі 7 тижнів і чи повний марафон? Яку мету для себе ставите? І сейчас, значить, цілі як такого не стоїть. Стоїть підтримати друга Сергія Яна, який, в принципі, мене і приобщив к этим мероприятиям. Благодаря йому я почав теж займатися цим видом спорту, як легка атлетика. Я рядом з такими людьми, я вдохновляюся. Значить, вдохновлюся, наскільки, не можу вам сказати точно, ну, то, що буду бігати кожен день, там, від 30 до 10 кілометрів, може бути, і 42 пробігу, ну, це покаже час і здоров'я. Врешті Віталій встановив свій рекорд – тиждень на півмарафоні бігав щодня по 21 кілометру. Підтримати Сергія у його починаннях взялася і чемпіонка України із добового бігу Валентина Ковальська. Дізнаємося, які ж плани вона ставила на цей тиждень марафонів. Валентино, ви вже відома легкоатлетка в Україні. Тепер от новий проєкт від Сергія Яна, новий марафон, 7 днів марафону. Яку мету ставити для себе на цей тиждень? Мету – просто підтримати свого друга. Все почалося з дружби з Сергієм, так що для нього це важлива трансформація, і я рахую, що я повинна його підтримати. Ви будете так само долати повну дистанцію, повний марафон? Не знаю. На мені ще дитина, яка також тренується, їй потрібно возити на тренування. Ну, буде виходити, буду приїжджати, підтримувати його. Чи маєте якісь власні секрети щодо того, як долати дистанцію? Чи можете щось порадити от початківцям чи тим, хто приходить до вас? Які ваші особисті такі маленькі секрети, щоб без проблем здолати чи марафон, чи менші дистанції, от які будете бігати? Насамперед, треба себе налаштувати морально. Ну, фізично тут
теж це важливо, але коли ти, ну, коли ти собі вже дозволяєш голові, то ти здолаєш все. І здолати Валентина таки теж змогла цілий тиждень марафонів. Стартували бігуни щодня о 8 ранку, бігли 5-5,5 годин, роблячи 3 паузи для перекусів. В меню фрукти і трав'яний чай. В останній день навіть збільшили дистанцію і замість 42 пробігли 48 кілометрів, аби в результаті вийти на цифру у 300 кілометрів за 7 днів. Тож врешті можна і підсумки підбити. Сергію, розкажіть нам, як пройшов цей тиждень марафонів, ці 7 днів, коли ви долали 42 із хвостиком кілометрів, як все це було? Пройшло все отлично, прийшов підтримати дуже багато людей, це порядка, наверное, около 30 чоловік, кожен день присоединялись, підтримували нас, ну, где-то на півдня точно. А потім ми продовжували біжати з Валентиною Ковальською, моя напарниця, на даний момент чемпіонка України по суточному бігу, поэтому вот она меня каждый день поддерживает. А я правильно розумію, ви жодного дня не бігали сам? Да, я с ней пробегал всю дистанцию. Наскільки важлива для вас була така підтримка і те, що люди приєднуються, доєднуються, долучаються, цікавляться не тільки бігом, а й здоровим харчуванням? Психологически это, конечно, намного легче. И, в принципе, я организовал этот забег для того, чтобы люди приходили как раз и интересовались длительными дистанциями, кому питание, то есть о здоровом образе жизни. Для этого было все сделано. Что было найскладнейшим для вас під час проходження цього тижня марафонів? Первый день. Самый сложный был первый день. После третьего дня уже организм привык, как психологически, так и физически. И это стало очень, как бы, как обычная тренировка каждый день. А щодо навантажень по 42 кілометри щодня, наскільки це було складно чи не складно для організму, чи відчували ви якісь зміни? Да, изменения есть. То есть, я как говорю, вот после 3-4 дня уже приходит такая, как называется, спортсмены знают, суперкомпенсация. То есть ты наоборот, как бы на рост идет прирост энергии, сил, и то есть ты счастливый, бегаешь, как бы в удовольствие. Після тижня марафонів Сергій продовжить тренування у звичному режимі. Найближчим часом готуватиметься до забігу «Одеська сотка» і обдумуватиме нові челенджі. Ідей, каже, багато, а який новий виклик кине собі та любителям спорту, покаже час. Мені залишається тільки побажати вам ставити собі амбітні цілі та досягати їх і призначити нову зустріч на вулиці Спортивній рівно за тиждень о цій же порі.